Помилочка вийшла. Залізничний шовковий шлях, перший тунель, що з'єднав Європу та Азію, зламався наступного дня після урочистого відкриття. На новій залізниці у Стамбулі, що пролягає під Босфором, стався збій електропостачання. Тому пасажири були змушені пройти частину шляху пішки по коліях. Утім, поламку швидко усунули. Рух потягів відновили. Турецька влада сподівається, що залізничний тунель розв'яже проблему заторів у Стамбулі. І розраховує, що поїздами щодня мандруватиме 1,5 мільйона людей.